Лактіалі Мульті. Залишайся молодою та сяй красою. Джастін Тімберлейк приїхав? Так. Доброго вам вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Мене звати Ростислав Лазаренко, мені 22 роки і я з міста Чернівці. Ростислав, у вас такий голос, як оксамитовий. Дякую. Ви чуєте взагалі? Шикарний голос. Слухай, просто. Бомба-ракета. А ким ви працюєте, скажіть, будь ласка? Я на даний момент продавець. Я працюю в Чернівцях на Калинівському ринку, в одному з найбільших ринків в Україні, і торгую запчастинами до телефонів. Успішно, так? Ну, бували просто компліменти різноманітні, здебільшого від жіночої статі. Там, вау, який у тебе голос, нічого собі. Ну, а скажи, будь ласка, а ти б відмовилась придбати запчастини, якщо б їх тобі пропонували ось таким голосом? Ви кажете, у вас тріс екран, я можу пофіксити його. Ні, це не, вибач, не працює трохи. Покажіть мені, яка кнопочка чи пімпочка западає у вас. Ну, будь ласка, перевірте. Скажіть, так, а сьогодні що ви тут будете показувати нам? Я буду співати. Співати? Вірно. А ви десь виступали? На жаль, ні. Моя мама. Моя головна фанатка. Постійно знімає на телефон, як тільки є така нагода. Постійно хвалиться всім своїм знайомим, друзям та колегам. Трішки, ну, буває таке, що надмірно. Але я все одно її люблю і знаю, що вона мене теж любить. Мене виховала моя мама. Я їм горжусь. Мені як мамі дуже хочеться, щоб... У нього все вийшло. Вона просто завжди каже, що у мене шикарний голос, що я мушу його реалізувати обов'язково. Я дуже надію, що вдасться зав'язати своє життя з музикою. Україна «Мій талант» може бути моїм дійсно щасливим квиточком. І дуже на це надіюсь. Давайте. Save me but you. It's strange what desire make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you, and I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. Не взяв. No, I don't wanna fall in love with you. Wicked game you played to make me feel this way. What a wicked thing to do to let me dream of you. What a wicked thing to say, you never felt this way. With you.
strange what is I make foolish people do. Аплодує стоячи, а судді дуже замислились, дуже цікаво, яке рішення буде. Так, Ростиславе, скажіть, ви зараз виконали цю композицію, ви задоволені її виконанням? Звичайно, ні, оскільки на мене впливає хвилювання. Ну, були ж моменти, коли ви і в приспів зайшли не дуже вдало, і в кінці так трошки півника пустили. Це якраз ті речі, які називаються, що вас потрібно шліфувати ще. У вас є вокал, він цікавий, але вам потрібен педагог. Той, хто вас візьме за руку і поведе по тих от складних хащах формування ще крутішого вокалу, ніж ви маєте. Сьогодні я кажу вам ні, тому що виступ був далекий від ідеалу, але перспективи феноменальні. Зичу щиро. Ростиславе, до нас багато приходять вокалістів, вони більш професійні, але вони так не чіпляють і так не притягують до себе, як це зробили ви. Привабливість, сценічна привабливість. Дуже сильна. Я в вас вірю, тому я вам кажу так. Дякую. Ростислав, знаєте, я запам'ятаю цей виступ. Я запам'ятаю вас, тому що ви мене дуже захопили, і ваш талант теж. Але я сьогодні вам скажу... Я скажу вам так. О! Дали шанс Ростику! Дякую величезне. Вірте в себе, у вас все вийде. До побачення. Що ж, дякую кастингу «Україна має талант». Це був надзвичайний досвід, який я запам'ятаю на все життя. Слухайте, колеги, мені здається, що він дуже сильно змотивувався реально цим виступом.